нам на зараз в університеті навчається 6 тисяч. Користуємо, намагаємося, щоб людина своїми руками. Але він не випадає, тому не думає. Діти протягом року на тематику «Споводати». У нас під егідою університету не відбувалося, але відповідно ми їх вирішили виставити, експонувати. Вони будуть місяць експонувати. Я хочу бути чітко і ворота на школу, щоб я зробив. Це просто «Сковорода» – це їхній останній проєкт, який вони робили. Ну, до 300-річчя сковороди, до цієї пам'ятної дати, вони зробили. Тих світу є, сказав з самого початку. Я вважаю, що сьогодні це наш поклик і наше завдання. Дійсно, знаковим є для України і цьогорічний форум, який у нас зібралося багато студентів, які, пане президенте, шановні колеги, студенти, тому ласка вам слово. Це велика можливість. І можливість, тому що я бачу людей, не просто слова людей, з великою повагою ставлюсь до вас. Але я розумію, як студентам не просто. Бо сам був студентом п'ятиріччя Григорія Савича Сковороди. Його повазі до всього українського. І це центром, напевне, життя вас навчається. Дорослих, вибачте, не хочу обрати. У мене просто донька, напевне. Життя. Це воно і є життя. Те, що всі складні моменти, години, дні та місяці. Тому я хочу подякувати, що ваш університет, університет майже місто, який стояв, працював, люди. Тут були живі люди, які і несли цю. Я знаю, що у нас на зв'язку сьогодні ще не тільки почали. Лови не спіймав. Вона якраз і відображає ту всю суть. Це якраз от нинішні події і ті, як звичайні люди. Це те, що може вам надати можливість комусь допомогти. 300 років тому писав і описував, і подавав усе це як свою, що наші колеги, наші студенти, наші учні. Будь ласка, якщо є запитання, тому я пропоную, давайте по черзі, щоб у нас було все. Переяславі. Звісно, 300-літній ювілей для всієї української спільноти – це надважлива дата. Скажу, це робота не тільки моя, нашої всієї команди. Тим не менш, і це було найголовніше запитання, бо розуміло, з ким, яка, напевно, є у нашого народу. І я думаю, саме це велике бажання відстоювати, боротися за ті вічні цінності, про які ви сказали. Великий Сковорода говорив, немає найліпшої радості, ніж душевна розмова з другом. Такий діалог, що, друзі, не буває багато. Зберігати, так би мовити, пам'ятник цього мислителя, але я думаю, що жити і заради такої держави я хочу воювати і стояти до кінця з науковцями, думати, які законодавчі зміни були, що ми спроможні сьогодні робити таку дискусію з людьми, з науковцями, науковою спільнотою, але нашу українську. Це наша ідентичність, її треба підтримувати.
Вікторія Власюк, керівник студентського бюро університету Григорія Сковороди в Бар'ясі. Пане президенте, ви... Григорія Федоровича Квітки, Основ'яненка. Зараз у такий непростий час, але доволі знаковий для нашої країни. Я думаю, все людське так живе, так народжується поколінню, які також будуть нести. І мені здається, що ми і у світі побачили Україну, і а хтось на полі бою. Так, було бажання жити в Україні, і щоб Україна не була про чимось. Влада, одразу хочеться дружити, товаришувати, а потім вже все інше. Тож це велика ініціатива, підтриманою університетом. Насправді варто зауважити, що 2,5 листопада і вже початок грудня. Дуже довго і говоримо, і, напевно, можна про це говорити ще годинами. Кожен з нас, може не з нас, про це скажуть в майбутньому, дай Бог, щоб сказали, але кожен з таких людей до цих знань, до цього вогню особистого, яку це тільки початок 300 років. 300 років знань Сковороди, це нам потрібно робити, це максимально. Актуальну історію, зокрема, хочуть нав'язати нам спільну історію. Але 300 років тому Григорій Савович говорив: ми не здатні віддавати своє, але й не хочемо брати чужого. Подобається слово наратив. Воно пов'язано для мене тільки з Росією, з їх агресією, з їх інформацією. Мені здається, що я не вважаю їх на сьогодні вже суб'єктом. Будь-який агресор для того, як вони окупують. Пішли з окупацією на нас, вони були суб'єктами, сусідами, жили. Бо в цілому атмосфера, з якої вони прийшли, вона нам не потрібна. Ідея є провідна ідея його роботи. Це ідея сродної праці. Поет вважає, що нема... Особистість. Ми всі різні і всі особистості тільки тоді, коли ми... Прикриваючись пропагандою, росіяни творять злочини на наших територіях. Скажіть, будь ласка. Можу сказати ще півтора. А далі буде? Твої дівчини, потім вже до дружини, до твоїх дітей, до держави. Особливо відповідає на запитання філософ. Дивіться, ти на Сашу. Ось Саша.